Відсьогодні нарешті стартував обмін лампочок. У будь-якому львівському відділенні «Укрпошти» можна обміняти 5 жарівок на стільки ж енергоощадних. Послуга безкоштовна, головне мати з собою справні лампочки та документи, паспорт, ідентифікаційний код, а ще вказати номер мобільного телефону. Також скористатися послугою можна і в додатку «Дія». Львів'янин Роман Торган приніс 5 лампочок розжарювання. 2, каже, викрутив у себе вдома, решту докупив по 20 гривень за штуку. Процедура цього обміну переконує вигідна, бо можна зекономити декілька сотень гривень. По-перше, вони дорогі. По-друге, вони більшість часу світять. Бо така лампочка, от проста, що, припустимо, я купив, то мені в середньому десь на саме більше до 3 місяців. А то вже в середньому десь коли року можна. Працівниця «Укрпошти» Василина Савчишин ці лампочки міняє. Буквально за 3 години, каже жінка, прийняла уже півсотні жарівок. Сьогодні вже я, наприклад, до штук 50-100% прийняла. Так міняють, кожен вибирає собі на вибір. Можна, наприклад, якщо головне, щоб мали зі собою 5 штук, щоб вони, звісно, працювали. Окрім документів, укрпоштівці перевіряють жарівки на справність. Спеціального електронного пристрою для цього немає, тому визначають на око. Це спіралька, тобто я по ній дивлюся, чи вона працююча, чи не працююча. І, звісно, ми не приймаємо, якщо вони нащерблені, тому вони мають бути повністю в цілому порядку. Скористатися обміном лампочок можна лише один раз, тому варто принести одразу 5 штук. Інших спроб не буде. На вибір клієнта і тип лампочок – стандарту E27 з широким цоколем або E14 з вузьким. Щоправда, гарантію на помінені ледівські лампи не дають. Їх вистачити має на усіх, кажуть в «Укрпошті». Лише Львівщині виділять понад 1 мільйон ледівських світлових куль. У всіх 60 відділеннях у Львові ми проводимо цю процедуру. Лампочки заходять поетапно. Зараз перша хвиля – це Львів, потім великі міста і маленькі містечка і села. Заявки на обмін лампочок можна також подавати в ДІІ.